Вітаю, ви дивитесь черговий випуск новин «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Об 11:30 у селі Золота Слобода Козівського району розпочнеться похорон 15-річного Віктора Грубіка, тіло якого знайшли 15 грудня у полі між цим селом та селищем Козова. Тіло Віктора там побачили місцеві мисливці. За висновком судово-медичної експертизи, хлопець помер від переохолодження, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У неділю, 22 грудня, йому мало б виповнитися 15 років. Нагадаю, Віктор Грубік пішов з дому ввечері 21 листопада. Востаннє його бачили близько 1 години ночі 22 листопада біля будинку культури сусіднього села Вівся. Із 22 листопада хлопця шукали рідні та поліція. Сьогодні о 18:30 в обласному драмтеатрі розпочнеться друга церемонія нагородження відзнаками доброволець Тернопільщини. Орденом «Лицарський хрест добровольця» нагородять 10 добровольців, в тому числі двох посмертно. Також вперше в Україні вручатимуть нагрудні знаки пошани 8 учасникам бойових дій. Про це розповіла співорганізатор заходу, голова громадського об'єднання учасників АТО Галичини Ружена Волянська. Виключно це нагородження буде вручатися тим, хто вже має статус учасника бойових дій. Двом посмертно і шістьом прижиттєво учасникам бойових дій, які першими пішли у зону бойових дій, у зону АТО ОС 14-15 роки. І дві ще нагороди. Буде вручатись одна волонтерська нагорода, це волонтеру, і одна військовому капелану. Церемонію організували до Дня Святого Миколая. Вперше нагородження відбулося 14 жовтня цього року, каже Ружена Волянська. За її словами, тоді орденами «Лицарський хрест добровольця» відзначили 20 осіб. Засновником нагороди є доброволець Айдарівець з Тернополя Іван Солдак, розповідає Ружена Волянська. За її словами, нагородження організовують представники громадського об'єднання, учасників АТО Галичини та обласної ради. Тернопільські пластуни привезли Вифлеємський вогонь до обласної округи. Як повідомила пластунка з Чорткова Яна Петльована, його передадуть у пластунські осередки до Бережан, Козови, Зборова. Більше розповість Тарас Бурак. Знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь. Пластуни Василь Довгань, Яна Петльована та Оксана Горбач заносять Вифлеємський вогонь до станиці у Тернополі. Його привезли із Відня. Дуже багато було різних патріотичних організацій, які з різних країн світу, які хотіли отримати вогонь. Скаут-дівчинка з Відня їхала до Вифлеєму, привезла цей вогонь, і всі делегації, відповідно, по черзі отримували цей вогонь в Відні. Це відбулося 14 грудня, якраз там всі ці церемонії відбувалися. Сеньорка-прихильниця з Бараської станиці «Пласт» Оксана Горбач по Вифлеємський вогонь до Відня їздила вперше. Вона розповіла, як відбувалася передача. Це дійсно було містичне дійство передачі цього вогнику від свічки до свічки, від людини до людини. І поширення цього Вифлеємського вогню через безліч кордонів і дійсно до тих людей, які потребують цього тепла, любові, єдності, злагоди. Цей вогонь, він може бути запаленим до 19 січня. Тарас Бурак, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вифлеємський вогонь миру привезли з Відня до Києва 14 грудня. Його передали представникам Православної церкви України у Михайлівському соборі. Звідти повезли в міста країни. Як розповіла Яна Петльована, тернопільські пластуни привозять вогонь миру з Вифлеєму впродовж 20 років. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.